Ще раз нагадаю, одну ситуацію, коли потрібно відігруватися. Цимбалюк підбирає м'яч, знову Богданов. Знову хороша подача зараз від Богданова. Шестаков. Подача від Шестакова. Удар! М'яч в воротах німчаніно. Німчаніно з рівні рахунок у цьому матчі. Класний пас виконує Шестаков. Чудова планова передача. І Дмитро Німчаніно забиває на дальній стійці. Yeah!